Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Нарешті це сталося. Актор Деніел Крейг отримав зірку на Алеї Слави. Мій улюблений Джеймс Бонд увіковічений у Голлівуді. Ну, красунчик, що сказати? Я завжди на нього рівнявся. Правда, є щось схоже? Ну, щось є, так, Богдане. Знаєш чому? Бо я в школі займався греко-римською боротьбою, а він – регбі. От що спортивні секції роблять з чоловіками. Ну, знаєш, дівчат вони теж загартовують. Я, наприклад, в школі займалась баскетболом. Як у спорті гартувалися зірки, розкажемо далі. Коли зірки були малими, чим вони захоплювалися? Чого намагалися навчити їх батьки? У мене вся спортивна сім'я. Мене таскали, спочатку вирішили, що я буду плавати. І не Відер єдиний ганяв по спортивних секціях. А Ірма Вітовська мало не втопилася в басейні. Я пішла на синхронне плавання, там втопилася. А Міла Кузнєцова ще в школі била на повал. Я така була, знаєте, Юрка, що я тоді перемагала всіх. До чого довели спортивні секції наших зірок? Чого вони тепер не повторюють у дорослому житті? А за що назавжди вдячні? На старт, увага, далі вживем! Чи знали ви, що Потап не просто так знімає кліпи у басейнах? А я на лодці, а я на лодці, а ну-ка, дівчатка, зробіть фотки! У нього з водою особливий зв'язок. У дитинстві Олексій багато часу проводив у басейні. Плюс потяг до нього передався з молоком матері. Мама в мене рекордсменка світу з плавання, двократна чемпіонка світу, двократна рекордсменка з плавання в естафеті. Батько теж чемпіон СРСР з водного поло. Тож втекти з підводного човна хлопець не міг. Пряма дорога до Дарницького басейна. А далі – до Інституту фізкультури. Я виступаю на соревнованнях. Припливаю четвертим. І мой дядя чемпіон міра, мама чемпіонка міра, які сидять на соревнованнях, встають і виходять. Я як? Як же так? Тоді хлопцю пояснили, треба викладатись максимально і до кінця. Цей принцип ПТП засвоїв і застосовує до всіх напрямів життя. Хоч зі спортивною кар'єрою у нього не склалося. Міг стати фізруком, але не став. Слава Богу. З мене класний фізрук. Для сина Андрія. З ним Олексій багато грає у спортивні ігри, ходить на матчі. Любов до води у Потапа не зникла. Він плаває вдома, у відпустках та на гастролях. А в цей час під його пісні запалює команда із синхронного плавання. Фанат водної стихії Іван Дорн. Може бути, може бути. Маленький Ваня однією ногою виписував бальні па, а іншою застрибував на яхту. Бо знов-таки від родини не втечеш. Папа мій, він заслужений майстер спорту України. Совєтського Союзу заслужений тренер. Тож Ваню теж зробили КМС із вітрильного спорту. На відміну від тих, хто закинув свої дитячі захоплення, капітан Дорни зараз гаразд гайнути в регату. Ба більше, мріє сходити в навколосвітню подорож під вітрилом. Ти стаксі ставиш чи грот? Там ні, там стаксі вже стоїть, і грот є, там не ставиться спінакер, там не ставиться гінакер. Как, гінакер і спінакер ні? Це як будто б перекличка у мене на уроці фізкультури. Артист, змалку закоханий у вітрильний спорт, знайомить із ними своїх малих. І так, що мало не втопив їх на Мальдівах на орендованій яхті. І ти а мені вийшло. Я з дітьми просто так. Недалеко відплив співак Гена Вітер. У мене вся спортивна сім'я. Мене таскали, спочатку вирішили, що я буду плавати. Після того, коли я пару раз в басейні чуть не утопився, вирішили, що не будемо більше ризикувати. Тоді малого Гену повели на інші секції. Втім, хлопчик не хапав зірок. Будеш спринтером, будемо на забіги робити, на дистанції. Притому, короткі дистанції я бігаю хорошо, длинні – ні, я чому-то вздихаю. Родители в якийсь момент махнули рукою і сказали, ну, ладно, буде виключення, давай займайся музикою, отримати від того удовольствие. Той послухав батьків і тепер усе робить заради задоволення. І плаває, зокрема.
А ось кому в дитинстві відбили охоту до фізичних занять, то це акторці Ірмі Вітовській. Вона й досі ненавидить танці. Ну, мене мама віддала справді на бальні танці, я до сих пір не люблю танцювати. І даруйте всі танці зірками, скільки вони існують на нашому телебаченні. Я відмовляю, і це знають всі організатори танців зірками. Ну, у мене відбита в дитинстві травма. І хоч Вітовська танцювала дуже добре, та душа до цього не лежала. Дівчинка перепробувала різні секції і більше тяжіла до хлопчачих занять. Я пішла на легку атлетику, потім я пішла на кінний спорт, потім я пішла на синхронне плавання, там втопилася. У мене завжди якісь чоловічі такі, я стріляю з арбалету, я вожу все, крім літака і потяга. Ці навички стали у пригоді в роботі. Он, як упевнено, Ірма кермувала у моїх думках тихих. Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте. Та, власне, спорт теж є в її житті. Наприклад, лижі. Акторка і сама катається, і сина привчає. Нестандартної когорти модель плюс сайз Міла Кузнєцова. Вона в дитинстві теж полюбляла хардкор. Ну, коли я пішла на дзюдо, то там не вибирали. Хтось повненький, худенький, якось... У нас там такі були, знаєте, ставили один проти одного. Я першого разу, коли прийшла, мене хлопчик побив, але потім це був перший і останній раз. І я така була, знаєте, Юрка, що я тоді перемагала всіх. І тільки із-за того, що моя подружка підвернула шию, мені ні з ким було ходити, і я кинула дзюдо. Міла жартує, мабуть, завжди перемагала, бо суперники вже тоді відволікалися на її чарівне декольте. Сама ж красуня була зібрана і тоді, і зараз. Бо нині вона ще той боєць. Зараз я займаюся боксом. Там такі гарні хлопчики.